У нас в студії генеральний директор компанії, будівельної компанії TMM Микола Толмачов. Пане Микола, добрий вечір. То як розвиватиметься ринок первинної нерухомості саме високого класу і що впливатиме на його розвиток? Дійсно, сьогодні ситуація на ринку такова, що високого класу жилье дуже вузький клас. Это считанное количество объектов, и количество этих площадок ограничено. Остается только сносить старое жилье и на его месте возводить новое. Это все свидетельствует о том, что будет цена на эти объекты расти. Это независимо от даже на его спрос. Кроме этого, энергоносители и все остальные требования, а требования у покупателей растут, і на елітне жилище, да, буде ціна рости. Який зараз попит на елітне житло у Києві? Ну, от сьогодні ми наблюдаємо на ринку дійсно повищений спрос. Тобто кількість дзвінків, кількість покупателів, це вже на протязі останніх 3 років постійно спрос увеличується. І кількість зділок росте. Є якісь особливі вимоги у покупців, у потенційних покупців рідного житла? Да, я ж требування у них виросли. Наприклад, от що вони хочуть бачити? Во-первых, это очень развитая инфраструктура. То есть все, что требуется человеку довольно богатому, состоятельному, это все необходимое на вытянутую руку. То есть это и магазин, и фитнес, и школа, и садик, и то есть все, что необходимо для комфортной жизни. І в самому жилому комплексі, і в квартирі. Що стосується самої якості будівництва? Так, да, і требування к качеству виросли теж значительно. Добре, ну а як от перевірити забудовника, наскільки він надійний, наскільки житло якісне і дійсно елітне? Я завжди говорю, птицю по польоту видно, да? А забудовника по історії. Тобто, якщо хороша історія, то він, ну, хочеш не хочеш, буде качественним. А вибір на ринку нерухомості, який от на цей рік, наприклад? Я можу сказати, що реально предложення, воно різко впало. Тобто кількість заморожених об'єктів около 200, але це касається всіх будівельних об'єктів в місті Києві. А на ринку елітного жилья... Давайте будемо розглядати бізнес-житло, да? Бізнес-класу і преміум-класу, да. Не тільки саме елітне, так? Ну, это два класса относятся к элитным. В любом случае, бизнес-класс, он более широко представлен во всех районах. Как правило, это бизнес-комплексы, это комплексы жилые с развитой инфраструктурой. Все, что касается премиум-класса, это центр города, это самый центр, это малое количество квартир и действительно очень высокое качество и материалов, и инфраструктуры. Сколько зараз коштує квартира, от, наприклад, 100 квадратных метров, да, бизнес-класса? Ну, от полумиллиона долларов до двух. А элитного? Вернее, премиум-класса? Нет, это премиум-класс. А бизнес-класс – это от 100 тысяч до 200. За вашу классификацию, наивысший який класс? Ну, это делюкс, это клубные дома, это вообще единичные проекты вообще в городе Киеве. И вони скільки коштують? Там фантазія не ограничена. Я знаю, що і сьогодні существує ціна і 12 тисяч доларів за метр квадратний. Це віддільні пентхауси, віддільні дома, дуже мале кількість квартир і високе качество будівельних матеріалів. Ми бачимо, що елітне житло розглядають пов'язано з центром Києва. Можливо, це можна якось винести і за місто? Чи тут уже слово «елітне» не підходить? Підходить, ми розглядаємо... І тоді ринок може розширюватися більше? Може, але без участия государства или города, без развития города это невозможно, это нужно дороги, это коммуникации, там, канализации, электричество, это все нужно развивать совместно, невозможно на один какой-то район в чистом поле построить за счет инвесторов. Ну ясно, а в найближчій перспективі що це може бути? Ну, будут застраиваться те еще участки, ну, в пределах... Найпривабливіші території біля Києва для елітного житла? Это те, которые имеют очень хорошие экологические, те, кто имеет большое количество зеленых насаждений. Там, например, Ирпень, Буча. Ирпень, Буча. Вот в сторону как бы наличия и хороших природных показателей, и хорошей развитой инфраструктуры. Вот я рассмотрел даже количество в сторону Одессы, это вот там, где в рамках старой окружной дороги.
Там много, много еще площадей, которые требуют застроек, ну, комплексной застройки. Комплексная застройка имеется в виду садики, школы, спортивные сооружения, магазины. Все должно быть рядом. Добре, дякую вам за вичерпний коментар. В студії був Микола Толмачов, він генеральний директор будівельної компанії TMM.